З кумедною ситуацією зіштовхнулися українські військові в одному із звільнених від російської окупації сіл Київщини. Біля одного з господарств військовослужбовців ЗСУ зустріла бабця з червоним прапором Радянського Союзу. Пенсіонерка одразу ж почала вихваляти окупантів, вже потім дізнавшись, що село визволили українські військові. Розверніть от цю тряпочку. Знамя розверачуйте. Да. Підходіть, во. Вы нас ждали? Ждали, конечно. Ждали, да? Очень ждали. И молились за вас, и за Путина, и за весь народ. Український захисник віддав старенькі продукти, забрав прапор неіснуючої країни та витер об нього черевики. Ображена бабця передумала забирати харчі та продовжувала нести маячню про Путіна. Цікаво, що село, де жінка мешкає зі своїм чоловіком, упродовж місяця перебувало в ізоляції через навалу окупантів. У нас все отняли. И продукты, и все. А многих тоже. Мы два месяца пенсии не получили. Серьезно? За это, а кто да. В этом виноват? До этого же получали. А до этого получали. А я думаю, Зеленцев виноват. Потому что они не нашли общего языка. В Україні на божевільну стару ніхто не звернув особливої уваги, тоді як за Перебріком бабцю почали возвеличувати. У російських містах їй почали ставити пам'ятники, малювати зображення на стінах, вирізати з дерева, складати пісні та вірші. Пропагандистські ЗМІ, щоправда, традиційно перекрутили інформацію про кумедний випадок та сказали, що бабця з Донбасу. Пожилая женщина с флагом победы из Донецкой Народной Республики стала символом объединения против неонацизма. У Маріуполі, які продовжують героїчно боронити українські захисники, невизнана влада теж поставила пам'ятник бабці. Особливо цинічно це виглядає на фоні того, що окупанти перед цим зрівняли місто з землею, влаштували масовий геноцид населення та продовжують вбивати мирних жителів. Микола Брижицький, випуск новин.